Обидві команди розпочали поєдинок з місця в кар'єр. У стартовій чверті матчу перевага була на боці БК «Запоріжжя», натомість другий період залишився за Дніпром. Суперники відзначились результативною грою. І господарі, і гості влучно атакували з дальньої відстані та вдало діяли у трисекундній зоні. Втім, на велику перерву опоненти пішли за нічийним рахунком 51-51. В начале сезона я думал, что у нас самая сильная передняя линия в чемпионате, но я оказался неправ. Это не так. И сейчас нам нужно менять свою тактическую защиту и нападение. Мы должны начать больше двигаться и как бы меньше играть в свой такой стандартный статический баскетбол. У другій половині матчу команди зменшили оберти в нападі та більше діяли в захисті. Ключову роль у матчі зіграло протистояння лідерів двох клубів. Так, за 17 секунд до кінця гри американський легіонер Запоріжжя Джош Форчун закинув триочковий і збільшив відрив своєї команди до 4 очок. Дніпрянин Максим Корнієнко китком з-під кільця відіграв у суперника 2 очки, однак на більше в команди не вистачило часу. Тож 78-76 – сенсаційна перемога БК Запоріжжя. Я рад, що ми не просто так отрабатывали вот эти моменты в защите. Мы закрыли свою трехсекундную зону для легких проходов. И даже если они туда врывались, мы вынуждены были фолить, чего не делали в первой половине. Это первое. Второе. Все броски, большая часть бросков Днепра из-за дуги были с нашим сопротивлением. Наконец-то мы начали выходить на клоузаут, и это дало сразу свои результаты. Запорукою успіху стала результативна гра тріо запоріжців Кефі, Форчун, Маяускас. Всі вони набрали по 17 очок і зробили по 7 підбирань. І ми провели доволі хороші обі половини, доволі стабільні. І тому такий положительний результат у всій команди. І ми просто розуміли, що нам треба грати як можна сильніше, з найбільшою віддачею, яка у нас є. У складі Дніпра по 14 очок набрали американський легіонер Джаред Террел і капітан команди Станіслав Тимофєєнко. У нас було дуже багато відкритих бросків, ми їх змазали. У нас є зараз час до Єврокубка, тобто підготуємося, може щось поміняємо в защиті, в нападенні. Незважаючи на три поразки, дніпряни зберегли за собою друге місце в регулярній першості. Наразі для підопічних Дениса Журавльова до 3 лютого пауза в чемпіонаті. У цей час баскетболісти Дніпра виступатимуть у Кубку Європи ФІБА. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».